Сьогодні до нас завітала пацієнтка з Америки, якій 92 роки. В нашій клініці їй було проведено лікувально-профілактичні заходи з приводу вікових дегенеративних процесів шкіри. Спостерігались такі супутні патології, як хвороба Паркінсона, синдром сухості ока, ураження органів слуху. В даному випадку нашими лікарями були використані такі методи, як анті-ейдж-терапія та PRP-терапія. Для омолодження та боротьби з проявами паркінсонізму використовували препарат мезенхімальних стовбурових клітин, отриманих з жирової тканини пацієнтки. Мезенхімальні стовбурові клітини – власні клітини пацієнта – це мультипотентні клітини, які можуть диференціювати в різні типи клітин. Матеріал, який був введений в очне яблуко, шкіру обличчя та рук з приводу вікових змін – PRP-препарат, був отриманий з власної крові пацієнтки. PRP, багата тромбоцитами плазма, сприяє відновленню тканин та загоєнню ран. Для отримання PRP цільну кров пацієнта центрифугують впродовж 20 хвилин. Червоний кров'яний згусток видаляється, у пробірці знаходиться багата тромбоцитами плазма. Для активації плазми її розводять розчином кальцій-хлор-2 та проводять додатковий цикл центрифугування, після чого видаляється фібриновий згусток і отриманий PRP-препарат зберігається при температурі плюс 4 градуси Цельсію до використання. В ID Clinic кожен пацієнт отримує комплексний підхід до лікування. Тому в даному випадку по завершенню інвазивних методів були проведені апаратні процедури, які допомогли покращити результат та індивідуально підібрати терапію. Мета нашого медичного закладу – це надання висококваліфікованої послуги у сфері охорони здоров'я для громадян нашої країни, а також закордонних гостей. ID Clinic, як багатопрофільний сучасний центр, спеціалізується у напрямку естетичної медицини, гінекології, репродуктивної медицини, урології, реабілітології та судинної хірургії. Наші клієнти отримують допомогу від найкращих спеціалістів своєї справи. Колектив ID Clinic – це професіонали, які постійно поповнюють свої знання передовими технологіями та новими дослідженнями, підвищують свої професійні вміння та навики. В нашому медичному центрі використовуються унікальні технології та апарати для здоров'я та краси наших клієнтів. ID Clinic – ми турбуємось про вашу досконалість.